Сьогодні виробниче підприємство передало національному заповіднику «Хортиця» сталевий тризуб, який був виготовлений з довоєнної партії сталі металургійного комбінату «Азовсталь». Процес виготовлення його різали плазморізом, якщо я не помиляюсь, і це було саме в Запоріжжі вже. Недарма ми обрали саме сьогодні, 19 лютого, тому що саме 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб державним гербом Незалежної України. Місце обирали символічне, щоб він був поряд з віковічними скелями на початку Тарасової стежини та навпроти прапора України.